Історія другого міськмолокозаводу розпочалась в далекому 69-му році. З того часу він змінював керівництво, власників, поступово модернізовувався. З 2004 року, після входу до групи компанії Milky Land, відомої виробництвом продукції Добряна, на його базі засновано підприємство Agrolight, що продовжує виробництво традиційних молочних продуктів за перевіреними роками та споживачами технологіями. Це, прежде всего, класичні молочні продукти. Молоко, сметана, творог, ряженка, масло. Это вся продукция, которая известна уже на протяжении не одного десятка лет нашим покупателям. Она известна прежде всего качеством. Наша продукция соответствует самым высоким требованиям по качеству, державным стандартам Украины. Это неоднократно подтверждалось различными проверками, аудитами, которые мы успешно проходим. Підприємство є традиційним учасником проєкту «Марка якості Криворіжжя», і його продукція неодноразово отримувала місцеве визнання. Кожна партія привезеного сюди молока відразу проходить прискіпливу лабораторну перевірку. В лабораторії производится очень тщательный анализ по физико-химическим показателям, определяется массовая доля жира, массовая доля воды, плотность, кислотность молока. Также определяется, не попали ли в сырье антибиотики. Молоко принимается натуральное от хозяйств и молочных кооперативов. Молоко, що пройшло перевірку, надходить на прийомку, де його охолоджують та очищують. Далі високотемпературна пастеризація відповідно до виду продукту. Молоко після цього відразу подається на розлив. У кисломолочних же продуктів шлях товший. Для виробки кисломолочних продуктів молоко також подається температурної обробки, гомогенізації, подається на сквашування. Сквашивание происходит чистыми культурами молочнокислых бактерий, очень полезных для человека. При дотриманні певних температурних умов продукти дозрівають 12 годин. По окремих самопливних лініях молокопродукти з резервуарів стікають до фасувальних апаратів. Тут кефіри, ряженки, сметани з різним умістом жиру потрапляють до звичних споживачам упаковок. В кожній партії вибірково контролюється вага товару, щоб не допустити недоливу. Так само перевіряється маркування на тарі. Під рядком «Вжити до» розташовано номер заводу виробника та номер партії. Тож, якщо на номері 11-ка, ця продукція Добряни з другого молокозаводу. Продукти неодноразово проходять хімічну та бактеріологічну перевірку, що, як кажуть на підприємстві, зводить на нівець можливість виходу неякісного товару. Після розливу продукти йдуть до морозильних камер, де охолоджуються до температури в 2-4 градуси. І лише потім транспортовані на автівках з охолодженням потрапляють до точок продажу. А вже звідти до столу криворіжців, що своїм вибором остаточно підтверджують якість молокопродуктів Agrolight.